Як на мене, всім потрібно зрозуміти, що кажуть, ми дуже маємо якісь маніпуляції, ми не довіряємо політикам, але більшість людей, навіть не більшість, переважна більшість, взагалі не мають ніякого інтересу до політики, вони не розуміють, що таке політика, вони не розуміють, на жаль, що таке місцеве самоврядування, державна влада, різниця, їхні представники. Навіть люди зачастіше не розуміють свого представника в Верховній Раді, і ще більше люди не розуміють навіть функцію парламенту. Люди думають і мають таку гадку. Чим відрізняється законодавча і виконавча? Не дуже то вже розуміють. розподіл, реформування, особливо правосуддя, що правосуддя є взагалі ключовим в системі стимулення противоваг, і без правосуддя неможливо щось збудувати. Це вже інша тема.